погані новини. Багато поранених є загиблі. Під Маріуполем терористи потужно обстріляли українське військо із важкої артилерії. Офіційного підтвердження цієї атаки поки немає, але ми знаємо про це, напевно, із власних джерел. Більше розповість Андрій Почтєв, він наживо з нами зі Сходу. Андрію, вітаю, розкажи, що там сталося. Так, Олю, недобрий вечір. Маріупольський військовий шпиталь гуде, багато поранених є загиблі. Мені вдалося дізнатися, що до медзакладу доправили щонайменше 10 наших солдатів. Волонтери кажуть, ситуація украй напружена. Я була сьогодні в госпіталі, як тільки узнала, що у нас ранений. Є і середньої тяжкості, є і тяжкі. Кількість ще уточняється, десь більше 10. Я була 8 і ще потім поступали. Так це вже у нас продовжується третій день. Завтра у випуску о 18:00, я сподіваюся, ми покажемо, що відбувається у Маріупольському шпиталі і більш розгорнуто змалюємо ситуацію. Тим часом обстріл важкою артилерією на ділянці Водяне Широкине досі не вщухає. На цей момент терористи випустили щонайменше 200 снарядів. Гатять найтяжчими мінами 150-го, 120-го та 82-го калібру і самохідних артсистем танків «Гвоздик», бойових машин піхоти, протитанкових гранатометів. Згідно з офіційною інформацією, за минулу добу бойовики 22 рази порушили режим тиші. Стріляли по Новгородському, Авдіївці, Мар'їнці, Широкиному, Трьохізбінці, Новоолександрівці, Павлополю та Гранітному. По Мар'їнці окупанти, окрім цього, додали ще вогонь з мінометів 82-го калібру, а по Широкіну – зі ствольної артилерії калібру 122 мм. Зранку обстріли у Мар'їнці припинилися. Тамтешній КПП працював у штатному режимі. Щодоби через нього проходить чи не 7 тисяч осіб. А по понеділках, кажуть прикордонники, тут завжди справжня навала охочих виїхати з окупованого Донецька. Військові запевняють, тягнули того рівня, коли на одного пішого із оглядом речей та перевіркою документів витрачають лише по півхвилини. Та пенсіонери все одно невдоволені. Это я первый раз сюда приїхала и сказала, первый и последний раз, и так в очередь выстаивать. Здебільшого ті, хто в'їжджають на підконтрольну Україні територію, саме пенсіонери рушають по соцвиплати та на закупи. Додому ж люди пруть чималі торби з харчами. В основному сладості всякі. Є і такі, хто наважився поїхати у Донецьк гостювати до родичів. Запоріжанка Вікторія, якому зустріли у черзі, пробула там у бабусі 3 тижні. Ситуація, каже, вельми напружена, тож аби швидше повернутися додому, довелося навіть купувати місце в черзі на під'їзді до КПП бойовиків. Проблеми є з очередю, тому приходиться покупати, щоб швидше проїхати. Около 200 гривень, 200-250, в залежності від того, де її продають. Чим ближче к посту, тим дорожче. Донечани розповідають, що стрілянина в місті майже не вщухає, ще й б'ють терористи, як раніше, з житлових кварталів. По вечорам слышно, як стрільба. Не ясно, чия, але просто слышно, що стріляють. В основі чаще слышно, що із міста куди стріляють. А от прикордонники, які служать на цьому КПП, останнім часом помітили зміну в настроях донечан. Кажуть, чим далі, то люди частіше зізнаються воякам, що українське військо дуже чекають у Донецьку. Я тут вже знаходжуся півроку, то дуже змінився настрій. Деколи якісь проходять пішоходи і можуть просто шепнути на вушко, каже, поскорше вже вас чекаємо в Донецьку. Були випадки неоднократно. А ось у Станиці Луганській місцеві патріоти вийшли на вулиці, аби не на вушко, а у повен голос попросити українських військових не йти. Я нагадаю, саме у Станиця, це той самий останній населений пункт, звідти мали вивезти озброєння калібром до 100 міліметрів, розведення так і не відбулося. Чому? Артем Сорокін далі. На висоті 3000 метрів за облавком густий туман. Місцевості не видно, тож коли скінчиться мирна земля і почнеться зона війни, можна тільки здогадуватися. У транспортному Ан-30-му самі лише журналісти. Місія – своєрідна інспекція 3 донбаських містечок. Станиця Луганська, селище Петрівське та Золоте – це ті 3 населені пункти, звідки, згідно останніх мінських домовленостей, має відводитися зброя на 1 кілометр. У 2 населених пунктах вона вже відведена, і саме зараз наш борт прямує до Станиці Луганської, аби ми на власні очі побачили, як там
відбуватиметься процес відведення зброї. Туди, де стріляють, самим лише літаком не дістанешся, можуть збити терористи. Тож з блакитної стежі ми пересаджуємося у військовий гвинтокрил, який летить дуже низько, метрів зо 30 від землі, із якого нас можуть прикривати стрільці. Прилетіли, проте не в станицю. Перед цим разом із командуванням АТО вирішили навідатися до Богданівки. Це селище на Луганщині біля Дебальцевого. Звідси зброю вже відвели. Бійці, що стоять тут в обороні, спілкуються неохоче. По тому, як їх змусили відходити на кілометр, моральний стан, кажуть, трохи підупав. Хлопці будували свої позиції, вклали свою душу. Звичайно, що трохи засмучені, але наказ є наказ. Між новими позиціями наших військових та вогневими рубежами бойовиків ось ця територія, огороджена червоною стрічкою. За мною ви бачите місце, де повинне розташовуватися представництво ОБСЄ. Знаєте, коли сюди ми приїхали, тут нас зустрів такий стійкий запах свіжого дерева. Так пахне дерево, з якого тільки-но зробили цей новенький бліндаж. Скажу відверто, таких укриттів немає іноді навіть на позиціях українських армійців. Але усе це наші вояки зробили, аби спостерігачі ОБСЄ мали змогу цілодобово контролювати цю ділянку фронту. Ви бачите, що там нікого немає, тому говорити про те, що на цей час тут ОБСЄ контролює ситуацію, неможливо. Коли ми під'їжджали до Богданівки, перетнулися із двома позашляховиками місії ОБСЄ. Ось вони поспішають на виїзд із селища. Схожу ситуацію ми побачили й у Золотому. Надсучасне сховище є, а ОБСЄ нема. Військові кажуть, нехай у Богданівці їм місце не сподобалося. Однак тут спостережний пункт побудували на мальовничому пагорбі. Тут тобі й усе. І безпека, і фантастичний краєвид. Як на долоні у нас КПВВ, і правіше, ось там ставочок, село Катеринівка. В рамковому рішенні вказано, моніторинг здійснюється на постійній основі. Інакше повноцінного мирного процесу, повноцінного відведення відбутися не може. Хай там як, але зброя відведена. Стріляти і у Богданівці, і у Золотому ніби припинили. Тепер черга за останньою станицею Луганською. Тут відводити зброю мають розпочати опівдні. Це місцеві патріоти станиці Луганської. На двох десятках автівок, обвішані українськими стягами, вони приїхали просити в українських військових – не йдіть. Освобождение нашей страны давалось патріотам и солдатам очень тяжело. Поэтому я считаю, что мы не должны сдвигаться ни на метр. Мы должны бороться, мы должны идти вперед. Приходят до нас із сльозами, именно, що деякі знають, що ми маємо відходити, просять, хлопці, не йдіть. Це вояк на псевдовеселий. Саме його бригада зараз мусить відходити. Вже півроку вони служать на крайньому українському КПВВ. От бачите, метрів за 200 звідси висить чорний прапор. На ньому написано 11Б. Це 11-й батальйон терористів. Їхній контрольно-перепускний пункт. Над ним будиночки – це вже їхні вогневі позиції. Звідти вони постійно ведуть провокативний вогонь по станиці Луганській. І саме на цій території в терористів дуже вигідні позиції, адже вони знаходяться на пагорбі, і звідти місто видно як на долоні. І такі вигідні позиції терористи полишати не хочуть. Вони, якщо відійдуть, то тільки нагору займуть панівні позиції. Ми зразу тільки відійдемо, вони почнуть ремонтувати міст, і може пройти сюди і техніка. Саме в ту мить, коли усі чекають команди відійти, з'являється генерал. Каже, всі лишаються на місцях. Відведення перенесено на більше пізніший термін, на коли це буде визначено додатково. Основна причина – це продовження обстрілів вздовж лінії розмежування. Я б сказав, їх підсилення протягом останніх декількох днів. Після такої заяви тутешні військові, здається, ще міцніше стискають зброю. Припускають, терористам не сподобається, що ми поки не відходимо, і вони знову почнуть стріляти. А я тим часом на КПВВ знайомлюся із жінкою, яка прямує додому, до окупованого Луганська. Виявляється, справжніх патріотів тут можна зустріти не тільки на проукраїнських мітингах. Якщо не відступить, то де Україна пусть відступає? Українська земля, і там, і Донбас теж Україна. З Луганщини Артем Сорокін та Микола Рищенко. Програма «Вікна СТБ».